Обшук у філії Донецького медичного університету у Кропивницькому провели працівники Київського підрозділу СБУ. Про це журналістам телефоном повідомила речниця СБУ в Кіровоградській області Марина Яковенко. Пояснила, коментар надати не може, бо справу веде Київський підрозділ. Працівники СБУ показали ухвалу суду на обшук і вилучили документи. Про це розповів ректор університету Петро Кондратенко. 9 січня приїхали співробітники Головного слідчого управління Служби безпеки України. Показали ухвалу суду про проведення певних слідчих дій. Ну, ухвалу я не можу розголошувати. Шукали якісь машини іноземного походження, документи на них. Обшук тривав близько доби. Вилучили особові справи студентів міжнародного факультету. Були вручені повістки на допит в якості свідка мені, декану міжнародного факультету і іншим посадовим особам університету, ректору, проректору. Всі ці справи пов'язані з нещодавно проведеним внутрішнім аудитом, який виявив низку, скажімо так, махінацій у міжнародному відділі. Нагадаю, 13 листопада 2018 року півтисячі іноземних студентів Кропивницької філії Донецького медуніверситету влаштували акцію протесту. Вимагали збільшення обсягу медичної практики, облаштування лабораторій та бібліотек. Наступного дня на зустріч зі студентами прийшов перший проректор університету Ігор Хрипаченко. Розповів, що університет недоотримує гроші від фірм-посередників, через які студенти оплачують навчання.